10 років триває судова тяганина з приводу спірної земельної ділянки площею 2210 гектарів. Ще у травні 2004 року прокуратура звернулася до господарського суду Житомирської області з позовом в інтересах держави, у якому вимагала заборонити ведення лісового господарства на землях Міністерства оборони України. За ці роки було накопичено 14 томів справи. Представники Житомирського військового лісгоспу впевнені, землі були захоплені самовільно та мають бути використані за призначенням. В той час як представники Житомирського лісового господарства переконані у правомірності своїх дій. Проблема наступна. Обидві сторони вважають, що діють в інтересах держави. Суд визнав засідання ухвалить прокурора Житомирської області висловити відповідну письмову правову позицію щодо представництва інтересів держави чи їх відсутність в даному спорі. Для того, щоб відповідно зняти зазначене спірне питання, тому що бачить суд, що кожен з учасників судового процесу хоче, щоб на його стороні була прокуратура. А держава у нас одного, вибачте мені. Позивачі кажуть, земельна ділянка перебуває у розпорядженні військових ще з 40-х років минулого століття. А у 78-му році було видано державний акт на право користування землею. Згідно відповідних довідок, державне підприємство Івано-Франковський військовий лісправкомбінат відноситься до сфери управління Міністерства оборони України. Житомирський військовий лісгосп перетаний до сфери управління Національного агентства лісових ресурсів. Представники відповідача у свою чергу дивуються, як можна говорити про захоплення земельної ділянки, якщо цього факту навіть не було зафіксовано, а землями тривалий час ніхто не опікувався. Захопив земельну ділянку лісового фонду загальної площі 2170 гектарів, де незаконно ведено лісове господарство. Дайте відповідь, коли захопив, дата захоплення. Акт складався про захоплення цієї земельної ділянки. Буде на визначеній земельній ділянці ліс, чи її використають у своїх потребах військові, та врешті-решт, на чиїй стороні держава, має визначити суд у ході наступних засідань. Анастасія Толовська, Євген Ясулов, телеканал СК1.